Ну, скажімо так, в першу чергу, звичайно, причина у війні, яка у нас вже продовжується 3 роки, і яка, якщо можна так сказати, виховала людей, які здатні вбивати. У нас зараз люди, які пройшли через лінію фронту, через війну, через лінію фронту, я маю на увазі через фронт, це десятки тисяч. З них тисячі, які реально дивились в очі смерті і вбивали суперника, вбивали ворога, вбивали бандитів. Немає вже тієї межі, яка зупиняє людину перед пострілом в іншу людину. Я можу це сказати на прикладі сотень хлопців, які оточують мене зараз, після нашої війни 2014 року, після того, що ми пережили. Будь-хто з них зараз здатен на вбивство. А уряд і держава не піклуються про них. Вони про них забули. Якби у нас було створено щось на кшталт, я про це вже говорив кілька разів, Міністерство у справах ветеранів АТО. От окреме міністерство, якби займалося тільки ветеранами АТО, їх проблемами, і знало кожного з них, де він знаходиться і чим він займається, то я вам гарантую, у нас би набагато менше було б цих вбивств, які зараз відбуваються. У нас Російська Федерація використовує те, що фактично тисячі людей не знають, як себе прикласти після війни. Держава від них відвернулась. У них родичі, батьки, діди, які не можуть заплатити за ці платіжки. І тому будь-кому з них практично, якщо вмотивувати, сказати, що це ворог, а ми ще й тобі допоможемо матеріально, він може стріляти. И верите ли вы в то, что подобные преступления в центре столицы могут быть предотвращены нашими правоохранителями на сегодняшний день? А где-то остальная метла? Мы все знаем, на что способен наш враг. А где-то остальная метла, которая может остановить теракт в Лондоне? А где-то остальная метла, которая может остановить убийство Литвиненко в Лондоне? А где остальная метла, которая могла спасти там Бандеру в Мюнхене, когда его убивал агент КГБ? И так далее. Это абсолютно, мы сейчас говорим о каких-то вещах, которые нигде в мире невозможно предотвратить на 100% теракт. Самая сильная страна в мире, Соединенные Штаты Америки, с колоссальными бюджетами спецслужб, у них произошло 11 сентября, невероятный по своему размаху, масштабу и дерзости теракт. Но он произошел. О чем мы говорим? И Россия со своими возможностями колоссальными, у нее есть возможности дотянуться до Литвиненко в Лондоне. У них есть возможности. 21 марта, буквально всего за 2 дня до убийства Вороненкова, в Москве был убит адвокат Горохов семьи Магнитского Сергея, которого раньше тоже убили. Это абсолютно в их стиле и абсолютно в их возможностях. Я хотел прокомментировать слова первого оратора. Он говорит, не занимаются ветеранами, поэтому вот так... Извините, при чем здесь? Этот человек явно агент российских спецслужб. При чем здесь не занимаются? То есть, если бы было министерство АТО, и у этого человека ему было внимание государства, он бы перестал быть агентом российских спецслужб, пошел бы сдался. Но о чем мы говорим? Алексей, это абсолютный стиль. Какую роль вы играете в расследовании этого преступления? Если для вас он явно уже агент, значит, вы что-то знаете? Я абсолютно убежден. По целому ряду показателей, начиная от стиля того, как это произошло, заканчивая, что это была 4-я годовщина смерти Бориса Березовского, а это всегда сакральные даты для российских лидеров, как убивали Политковскую на день рождения Путина, как убивали Бориса Немцова, и это можно продолжать бесконечно, они всегда выбирают особые дни, особые моменты, и сочетание двух событий, взрыва на складах и убийство в центре Киева, оно не могло быть случайным. Это не случайность. Поэтому этих фактов достаточно для того, чтобы сказать, банда Путина, это он планетарного масштаба мафиозный дон, он как бы на словах президент. На самом деле они захватили самую большую страну на планете и ею управляют по своим мафиозным правилам. Я би не поспішала з висновками, і я з професійних міркувань не можу зосереджуватись на якійсь одній версії, тому що слідство повинно розглядати всі версії, так прописано методикою. І звісно, що дуже просто сказати, що це винувата Росія, тому що ми завжди з вами йдемо за одною простою логікою, кому вигідно. Але насправді так буває, що і історичні події, і якісь вбивства бувають вигідні дуже багатьом суб'єктам,
і не можна всіх їх одразу звинувачувати. З одного боку, безумовно, тут не можна не говорити про російський слід, тому що людина, колишній російський депутат, а ще й не просто депутат, він не опозиціонер все-таки був, ми розуміємо, а був дотичний до влади. Але з іншого боку, я не готова зараз стверджувати, що людина, яка була виконавцем, це був агент спецслужб. Для цього повинні бути якісь підтвердження, тому що ми сьогодні почули і сьогодні, і вчора дуже багато різних припущень, але фактів це лише те відео, яке ми бачили насправді. І якщо цим керуватися, то може таке бути, що ця людина була використана в темну, тобто ця людина не розуміла, на кого вона працює, і була свідома тим, що вона робить якийсь власний вчинок. Чому я припускаю, я не роблю висновки, але я припускаю, так, з того відео, яке ми бачимо, саме вбивство. Якщо би це був професійний, дуже багато казав, що не професіональний кілер, зрозуміло, це дилетант. І його почерк схожий, до речі, на вбивство Бузини. Там теж діяли дилетанти, на відміну від вбивства Курченка, де справді були професійні кілери з підготовкою відповідно, і на відміну від вбивства Шеремета, де теж зрозуміло, що професійні люди працювали. Такий посил від Росії і вже діагноз... психічний діагноз Путіна, він загострюється. Але я хотів би розширити то, що казав Андрій, відносно того, що це залякування всіх тих, хто зрадив Росію. Тут більше, більш широке. Тому що, от ви згадаєте інформацію, декілька місяців тому було російськими спецслужбами заколот. Вони не змогли це здійснити в Чорногорії по вбивству прем'єр-міністра Чорногорії. А 2-3 дні тому прокурор, який веде кримінальну справу в Чорногорії по заколоту, теж на нього намагалися вчинити вбивство. Тобто це посил всій Європі, в першу чергу Європі і світу, що ми не тільки своїх, ми вас, хто підтримує Україну, ті лідери, які не здаються, які оцій всій навалі Путіна якось впираються, вони кажуть, ми зараз в Чорногорії, зараз, ви знаєте, в Болгарії курс зміниться на бік. Вже ми бачимо, Ле Пен зустрічається з Путіним.